в нас в жодному разі не було на меті знищення чогось. Чи я хочу вам наголосити на тому, що ця акція не має ніякого релігійного підтексту. Я є християнином і багато років був прихожанином Видбицького монастирю. Але я категорично проти впливу Московського патріархату і ФСБ на свідомість українських вірян. Бо мені здається, в тій ситуації, в якій зараз є наша нація, наша країна, в стані війни з Росією, тут не можуть бути присутні представники країни-агресора, бо вони проводять антидержавницьку політику. 2004 рік, напередодні виборів президента України, в Іонівському монастирі з'явився повний комплект дзвонів. Це дуже-дуже дорога річ. І цей комплект дзвонів, він виник в них настільки швидко, що в них навіть дзвіниці не було, і вони її зварили з двотавру і повісили ці колокола. І в день виборів, це був вихідний день, я точно не пам'ятаю, субота чи неділя, я сходив на ранішню службу, і потім мені було цікаво послухати, що відбувається в Іонівському. Бо там теж це розподілення було досить чітке, що Московський патріархат підтримував Януковича. 31 жовтня 2004 року. Да, да, я піднявся в Іонівський монастир, пішов до них на закінчення служби, і там я почув агітацію, що прошу вас всіх піти на вибори, проголосувати за Януковича. Це був факт. Це те перше, що я почув, власне, сам про цю агітацію. Потім я став спостерігати за цією всією ситуацією, що в Лаврі робиться, і всі ці офіційні заяви, і Онуфрія, і те, як вони поводили себе в 2015 році на урочистому засіданні парламенту, коли нагороджували воїнів Героєм України. 21 чи 23 особи нагороджувалися, 10 з яких були вже загиблі на той час, і коли лунав гімн України, стали всі, навіть іноземні представники, окрім представників Московського патріархату. Нам нашу національну свідомість витравлювали весь цей час, 700-800 років. І в нас сформувався потужний комплекс національної меншовартості, малороси, це все. Ця вся тілішка величезна. І я вважаю, що в культурному, в суспільному, в культурній суспільній площині треба почати працювати з цим питанням і потрібно доносити до людей, хто ми є насправді, яка в нас потужна культура, яка потужна історія. І нам потрібно, по-перше, в культурному сенсі відокремити Московію від власної культури. Якщо ми відокремимо Московію від власної української культури, ми побачимо величезну історичну і культурну конструкцію. І людям треба це доносити, аби їх комплекс національної меншовартості зменшувався.